Вона просто випромінює світло, радість та життєву енергію. Алла Матвіїв – завідувачка Понінківського барвінку. У дитячому садочку працює вже понад 25 років. Починала з вихователя, зараз навчальний заклад очолює. Моя мама, вона все життя пропрацювала в дошкільному навчальному закладі. І я, приходячи до неї просто на роботу, мрія з дитинства – стати педагогом, навчати дітей, бути з ними близькою, їхнім другом, порадником. Мрія дитинства здійснилася, тішиться пані Алла. Зараз її садочок налічує 5 груп, це понад 100 вихованців. У роботі, каже директорка, головне – дати малечі якісну підготовку до школи, знайти задатки, здібності та створити умови для їхнього розвитку, щоб кожна дитина досягла успіху у дорослому житті. І це позиція не лише завідувачки, а й мами, бо ж Алла Матвіїв – мама 4 дітей. Кожен мама і тато мріє бачити своїх дітей щасливими, успішними, а фундамент саме цього лежить в дошкільному дитинстві. А ось онучка Миколи Олицького цього року вже пішла до школи. Пан Микола розповідає, не щувся, як виріс син, а тут вже онука-першокласниця. Не приховує, він щасливий дідусь, батько та чоловік. Дружина привикла до того, що я більше на виробництві, ніж вдома. Якби не дружина, не її міцний тил, напевно, і я не зміг би так би віддаватися на роботі. Тому майже всі домашні клопоти – це дружина. А ось пан Микола – надійний тил для своїх працівників. Починав з професії інженера у кооперативі «Лабунський». Зараз вже має понад 40 років трудового стажу, половину з яких очолює кооператив. Обробляє 4 тисячі гектарів землі. Разом з традиційними пшеницею, житом, ячменем та кукурудзою вирощують просо, соняшник та квасолю. Культивують і тваринництво. Це до 2 тисяч голів рогатої худоби, з яких 520 дійних корів та 1000 свиней. Є вівці, коні та пасіка. На землях, на фермах нашого господарства у нас працює 240 чоловік. Всі ці люди отримують належну заробітну плату. З робітничої професії свій трудовий шлях розпочинав і Юрій Світак. Спершу працював трактористом у колгоспі, потім в управлінні агропромислового розвитку, а зараз заступник голови Полонської районної ради. Прийшовши зразу, не було того досвіду, не було тих знань, бо все приходить з часом, приходить з практикою, приходить з досвідом, приходить з спілкуванням з людьми. І якщо в цій сфері знаходишся, то дійсно, якісь навики здобуваєш краще. Єдине, каже пан Юрій, якби не змінював професію з робітничої на управлінську чи навпаки, життєве кредо незмінне. До кожної роботи, до кожної посади треба ставитися з відповідальністю. І головне – не підвести людей, виправдати мандат їхньої довіри. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ8+.